Всім доброго і мирного дня. Коротеньке відео. На таку тематику багато є, і ми багато раз повторюємо. Справа в тому, що заходять люди, десь дивляться якесь нове відео, чи не знають, як знайти, чи немає часу, чи немає бажання десь гуртати, і телефонують, задають одні й ті самі запитання. Це виготовляється, у нас там багато, бачимо, тепло акумуляторів виготовляємо. Оцей буде на 2,5 тонни, можливо, я окремо зніму по ньому огляд, якби поетапно. Хоча у нас вже є такі відео. Комусь же воно не цікаво, кому не цікаво, прогортайте. Хто зайшов вперше, чи не вперше і не підписаний, це не чесно дивитися відео. Дивлюся 10 тисяч переглядів за добу, а менше 4 тисяч підписників. Натисніть кнопочку підписатися. Потім я по цьому окремо зніму по підписці, по каналові, скільки ми людям допомогли заочно. Хтось подякує, хтось навіть лайка лінь поставити. Поставте лайк, натисніть підписочку, воно вам якби не важко. Розкажемо ми десь по цих денцях, бачимо, як у нас дно зроблене. Тут такий конус, щоб витримав тиск. А шов, бачимо, закаточка, і шов за закаточкою. Це, можливо, ми знімемо. Тут у нас, ну, якби партія різних теплоакумуляторів, це 2,5, там 1300, там 1,5 тонни буде. На тонну, на 700 літрів. Все, ми не будемо знімати повторно. Цей готовий вже до фарбування. Бачимо, накачаний. Це в Рівненську область поїде. Людина заждалася, як багато людей вже на мене ображаються, реально ображаються. Я розумію людей. Я не можу себе об'яснити, чому ми так затрималися. І людям було якби не цікаво. Людям цікаво, щоб було виконано замовлення. Це вже готовий, накачаний, перевірений. Тут бачимо, робиться дно закатне, ще не проварене. Отаке має бути дно перед тим, як варити. Закатано сюди. Гарненько, акуратненько, рівненько все бачимо. Ну, я не знаю, наскільки камера передає. Мова трошки не про те. Про те, що скільки ми ставлюємо акумулятор, скільки ми робимо системи, проблем немає. А там є у нас відео, ми робили в Черкаській області, і я так їхав додому, казав, для мене залишилося загадкою. Чому ми зробили тим самим входом-виходом із теплоакумулятора опалення, тобто вхід від котла через трійничок іде знизу, нам такий сам робимо трійничок, ми робили, бо там були причини. Можна зайти, подивитися, не так давно, Черкаська область, відео, здається, називається «Саморобний котел плюс саморобний теплоакумулятор», ось таке. До речі, там вже був монтаж зроблений. По монтажові ми то розповідаємо, але так ми на ходу, коли робимо, хочу окремо зупинитися. Багато людей, я бачу по тому, що пишуть в коментарях, те, що мені телефонують клієнти, і багато горе спеціалістів, горе монтажників так поробили, що люди мучаться. І інколи нам приходиться переробляти, і потім розповідають, що теплоакумулятор – це погано. Запитайте, я можу бути десятки людей дати телефони, хто жив без теплоакумулятора, поставив теплоакумулятор, в якому люди в захваті. У мене один клієнт, він цілу зиму, де не зустрінувся, і дзвонив, і так, він просто був в шоці. Нарешті, каже, стало нормально жити. Нарешті, каже, мучився. І дивіться. По тому об'єкту, що в Черкаській області було, їх був зварений теплоакумулятор так, що цей вихід був ішов на підйом. І навіть дуже добре на підйом. І нас не було ніякого варіанту, як ми зразу коліну, ми хотіли трійника поставити, але трійник ще на підйом ішов. Поставили коліну, і ми мучилися з повітрям. Ми мучилися з повітрям, при запуску повітря тут залишається, і воно підтягує на систему, якась там порція постійного повітря, і воно, що має виходити в теплоакумулятор, воно йде на систему. Так, якщо під'єднати одним тим самим входом і виходом, інколи може з котла якесь повітря зловитися трошки на систему. Але воно там через повітрювачі десь виходить. І ну, на перших порах може якусь там невеличку проблему створити. Але так, як було на тому об'єкті, мене не було жодного разу. Скільки ми таких десятків котелень за жовтень місяць в цьому році ми запустили 8 котелень. Це тільки за один місяць. А за весь період ми навіть не рахували. Можна було б десь порахувати, а може вже не порахуємо. Суть не в тому. Суть в тому, що у нас не було жодних котельних проблем. По-перше, вода мала дуже великий міст повітря. Але це таке. Подивимося на скутники.
Я вже це показував. Це показував. Бачимо, Влад варив. Бачимо, не під прямим кутом. Не під прямим кутом. Ну, я роблю трошки, можливо, менше. Я так приложу на кутника. Я думаю, що на відео видно. Оцей нахил є. Воно, якби коли ми вже монтуємо і приключуємо сюди вихода, так воно трошки нахилено, якби не, на очі людям трошки дивиться, ой, каже, нерівно зварено. Так само, як котли ми робимо твердопалий, там бачимо, хлопці доробляють. Оцей буде до того теплоакумулятора, все бере, не може доробити, сьогодні теж його немає. Цей Ваня вчора вже вночі доробив. І дивимося, отут його, цьому котлові, нахил де туди на підйом. І все під нахилом. Тобто ми не робимо криво випадково, а все робиться спеціально з нахилами, щоб не було проблем. Тобто якщо ви поставили теплоакумулятор і у вас воно працює щось не так, обов'язково якась є причина. Чи в монтажеві, чи в самому теплоакумуляторі, і там є відео, як ми переробляли теплоакумулятори після інших людей, а є, що ми не знімали на відео, робили тут саморобні теплоакумулятори, ми приїхали на об'єкт і мусили підрізати, переварювати. Ну, це якщо там трошки щось десь, а бувало таке, що ми там всі патрубки зрізали, нарощували під утеплювач і нахил, ну, багато що приходиться переробляти. Інколи люди кажуть, от там така ціна, там, де ви знайшли дешево, цікавтеся товщиною металу, цікавтеся, які вихода, як вони зроблені, цікавтеся реальним об'ємом, не той об'єм, що пишуть. Навіть так, до того доходять, я був на одному об'єкті і брав рулеточку, перемірював, і там обманули господаря на 200 літрів. На 200 літрів. Написали тона, але його було реально 800, плюс оцей нижній вихід був не внизу, як у нас зроблений. Тож кажуть, для шламу. Для шламу тут, бачите, скільки, так, раз і туди конус пішов. Для шламу тут місця достатньо, це не піднімеш шламом уже в систему. Тут місця предостатньо, а вихід буде отак зроблений десь. Тобто ця частинка не робила, тобто літрів 100 самомало не працювало, плюс на 200 обмануло, тобто замість 1000 літрів людина має в роботі 700 літрів. Будинок великий, будинок холодний, місця в котельні було предостатньо, система дорого стала, але вона не повноцінна. І він так вранці біжить і вже в котельню, ввечері біжить в котельню. Той теплоакумулятор дуже швидко вистигає за те, що будинок холодний, а теплоакумулятор малий. Котел потужний, котел бореться, питань нема нагріти, нема куди запасти тепла. І там, що люди пишуть, дурниці, що великий теплоакумулятор заважає, давайте я дам номер телефонів, де людей стоїть 1,5 тонни теплоакумулятор і ображаються, що я порадив малого теплоакумулятора. Каже, треба було більшого. 1,5 тонни на 140 квадратів. І людина ображається, каже, я тебе слухав, я все робив так, як ти казав, я на все був згідний. Є такі клієнти, що вони начитаються, наслухаються всяких дурниць в інтернеті. І їм не можна нічого щось там порадити. Вони все знають. А цей клієнт дуже довіряв мені. І послухав мене, зробив на 1,5 тонни, а по факту людина каже, мені замало. Каже, що я топлю раз на 1,5 доби, я хотів би топити раз на 2 доби. І таке є. Тобто будьте уважні, шукайте інформацію. Підписуйтесь на канал. Ми трошки розгребемо, пройдуть перший, саме пік оцей осінній. Ми завжди зайняті, ми працюємо весною, влітку, взимку завжди. Але зараз пік, мені немає особливо знімати часу відео. Хоча, кажу, оцей теплоакумулятор на 2,5 тонни, тут буде 2 змійвички. Вже в нас не раз таке було. Змійвички будуть по спецзамовленню збільшені, по 25 метрів верхній, 25 метрів нижній. Бо ми завжди, зазвичай робимо стандартні, ми трошки менші змійвики. Може, десь знімемо. І ще щось знімемо. Але я хочу трошечки десь вділити потім часу. Можливо, десь купимо штатива, щоб знімати якось якісно. Але підписуйтесь на канал, будь ласка, хто не підписаний. Розказати про ті всі міфи. Про всі міфи. Об'яснити, для чого люди витрачають гроші на ті бочки, для чого гріти цю воду, якщо багато її систем без цього живуть. Просто люди так. То десь трубу зірве, то десь там котел рване десь когось, не часто, або просто так котел щось тече через декілька років, щось міняють їх і думають, в чому справа. Чи там з димоходом кожен тиждень там мають якусь проблему. Отаке. Наразі дякую за перегляд цього відео.
Ну і до зустрічі в нових відео. До побачення.